Уряд найближчим часом планує перевірити соціальні виплати пенсіонерам та пільговикам. Про це заявив колишній очільник парламентського комітету соцполітики Сергій Каплін. Утім, за його словами, здійснювати аудит зараз не потрібно, бо перевіряти просто немає чого, адже розмір допомоги мізерний. Каплін наголошує, що спершу нова влада має збільшити прожитковий мінімум та мінімальну зарплату. Ось тоді, коли всім все по заслугам роздадуть, можна перевіряти, хто і як, можливо, зловживає отриманням соціальної допомоги для держави. До цього часу цього робити не можна. І я прогнозую, що ця ініціатива уряду і парламенту буде провальною. Вона налаштує простих людей проти президента, проти уряду і проти монобільшості в парламенті. І вона, врешті-решт, буде початком повної дискредитації нинішньої влади.